It will be a celebration of solidarity between our nations and countries. Ліверпуль має стати на досить короткий час такою Україною, да, такою амбасадою України. Варто пам'ятати про те, що воно було створено задля дотримання миру, коли після Другої світової війни Європа була просто розбита, моральний стан людей був зруйнований майже. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Chorus. And I'm your host, Мирослава Яремків. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Last year, Europe was singing it in unison with the Kalush Orchestra, who represented Ukraine and brought such a desirable victory to Ukraine in the times when Ukrainians needed a beam of light in one of the darkest times for our nation. In today's episode, we're going to talk about the Eurovision Song Contest 2023 that is going to be held in Liverpool on behalf of Ukraine and the celebration of cultural mashup between our two nations. If you want to learn more about the subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Normally, the country that wins Eurovision then hosts it the following year. But organizers decided that due to Russia's full-scale invasion of Ukraine, it was too dangerous to stage one of the world's biggest events in Ukraine this year. The European Broadcasting Union, which organizes the contest, invited the UK to host on Ukraine's behalf because the UK contestant was the runner-up in the 2022 show. It will be the ninth time the UK has hosted the competition and the fifth time it has done so on behalf of another country. International journalist Yegor Brylin sees it as an act of solidarity between two allies against Russian aggression. Please take a listen. This year, the Eurovision Song Contest will be in the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. However, Ukraine won it last year, but due to security reasons, this Eurovision will be held in Great Britain. First of all, we have to know that Great Britain is one of the closest partners of Ukraine. Britain is providing Ukraine with military, economic, and humanitarian support. And we really appreciate British support and help in fighting against the Russian occupiers. And Eurovision is a very popular culture event in Britain. I want to remind you that Britain won it 4 or 5 times. Great Britain shows its solidarity with Ukraine through holding this Eurovision Song Contest, and it will be a celebration of solidarity between our nations and countries. And it's only about solidarity, and it's truly a symbol of music, which can unite but not divide. King Charles III and his wife Camilla, they opened the scene of Eurovision Song Contest in Liverpool. And Liverpool is famous for Beatles rock band. And we are looking forward to win this Eurovision contest. To and
Regarding Charles the Third, he is truly a symbol of British-Ukrainian partnership. Prince Charles visited Ukraine in 1996. At that time, he visited Sevastopol and Balaclava, where British soldiers were buried, who fought during the Crimean War in the middle of the 19th century. And we hope that King Charles III will visit Ukraine very soon. King Charles and Queen Consort Camilla unveiled the stage for the 2023 Eurovision Song Contest during a visit to the venue in Liverpool, where they took part in a ceremonial lighting of the stage lights to the musical theme of the song contest composed by Ukrainian composer Mykhailo Nekrasov. Britain's government made 3,000 tickets for the Eurovision Song Contest available to displaced Ukrainians and provided £10 million of funding to help host the competition. Ukrainian singer and TV host Angelika Rudnitska will talk more about the support the UK provided Ukraine this year, both culturally and militarily. В першу чергу, дякую британцям за сміливе рішення запропонувати Україні проводити у Ліверпулі Євробачення, яке мало би бути в Україні. Я пам'ятаю, як рік тому багато українських популістів, в тому числі високопоставлених чиновників, казали, як ми вже до того часу переможемо, не потрібно, треба приймати тут. Але безпека людей завжди має бути на першому місці, тому рішення усе ж таки було дуже правильне проводити це у Великій Британії. Я бачу, як всі переживають, хвилюються, тому що, звісно, стати Ліверпуль має стати на досить короткий час такою Україною, да, такою амбасадою України, і слідкувала за тим, як BBC готувалося, як знімали фільм, як одягали на Ліверпульську четвірку найвідоміше у світі вишиванки, як складали програми, як яскраве таке оформлення життєрадісне робили. І це все дуже круто, тому що, ну, це українці переживають найжахливіші сторінки своєї сучасної новітньої історії, а світ продовжує жити своїм звичайним життям, і, звісно, люди світу хочуть розваг, хочуть пісень, хочуть позитивних емоцій. Ну, власне, ці позитивні емоції потрібні і нам, але як би не було, як би хто не ставився, якби хто не хейтив Євробачення, усе ж таки це великий культурний музичний майданчик, який збирає мільйони глядачів по всьому світу, який об'єднує людей з усього світу. І це можливість іще раз нагадати про Україну, про українську проблему, про українські, ну, про цілу систему українських проблем, про те, що Україну знищують нас як націю. І ми повинні використовувати будь-які можливості, будь-які майданчики для того, щоб говорити, нагадувати про це. Тому давайте усі можливості, які тільки є, використовувати для підтримки України. Давайте подякуємо британцям за те, що вони знову підставили своє плече, за те, що вони нас підтримують, за те, що вони роблять від імені України дуже важливу справу. І за те, що вони нас підтримують не лише культурно, але і військово. Маючи таких союзників, ми не маємо права здаватися, опускати руки і казати, що в нас немає сили. У нас є сили, і ми обов'язково переможемо. Ну і творчі. Ми дуже творчі. І це назва гурту, напевно, дуже гарно відображає ментальність українців. Ми справді дуже творчі, і хай хлопцям пощастить, хай вони якомога вищу сходинку посядуть у цьому Євробаченні. Ну, і якщо може статись диво, хай переможуть. Бажаю їм величезного успіху.
Ну, цього разу ми говоримо про те, що Україна об'єднує людей різних. Навіть ті люди, які приїжджають в Україну з інших країн, вони стають українцями. Раніше вони ставали російськомовними іноземцями, які пам'ятали, що вони тут вчилися, але швидше асоціювали себе з Росією. А зараз, навпаки, тепер всі асоціюватимуть себе з Україною. Більше того, ну, це такий гарний меседж сказати про те, що в Україні немає ніякого нацизму, расизму, про який говорить Росія, і що ми неймовірно толерантні, і в нас має можливість реалізувати себе будь-яка людина творча, котра любить Україну, приймає нашу культуру і стає її частиною. Ну, хлопці, це інше покоління, нове покоління української музики, воно інше, ніж, наприклад, було в 90-х чи в нульових, це зрозуміло, але кожному часу своя музика, вони в пошуку, вони ростуть, вони не вперше брали участь у відбіркових турах Євробачення, ну ось нарешті у них є можливість показати себе максимально класно, яскраво на цьогорічному конкурсі. Eurovision viewers can also expect to see Ukrainian star-studded tribute this year, including the legendary Верка Сердючка, Джамала, Гоей, and Тіна Кароль unite for an iconic performance of their original Eurovision hits. This will probably be the largest number of involvement of Ukrainian artists in Eurovision compared to 2005 and 2017, when Ukraine hosted Eurovision after the win. Journalist and Eurovision vlogger Anna Tulieva will elaborate why this year Eurovision will truly be Ukrainian-British and why Eurovision is so important as a cultural phenomenon. Так, дійсно, цього року українське Євробачення буде відбуватись на британській землі, саме тому, що Велика Британія на Євробаченні 2022 посіла друге місце після перемоги Калуш Оркестра, і тому, що Велика Британія є країною-засновницею конкурсу. І, до речі, вона не вперше так от виручає країни, які не мають змоги провести Євробачення на своїй землі, але все ж таки в тих країн, яких вона вже виручала, були причини не такі, як у нас, тому що це дійсно унікальне буде Євробачення, тому що через війну ми не можемо його провести вдома. І саме тому це буде спільна робота BBC і Суспільного. І я сподіваюся, що... Не сподіваюся, знаю, що вона буде дуже крутою і класною, тому це Євробачення варто дивитись, бо воно реально буде унікальним. Як культурне явище для Великої Британії, Євробачення є дуже важливим елементом, тому що саме Велика Британія, як я вже говорила, є країною-засновницею, співзасновницею цього конкурсу. Що ж стосується України, то ми беремо участь з 2003 року, і для нас Євробачення – це вже як національний спорт, тому що Євробаченням цікавляться всі українці, майже всі, і коли ми відправляємо артистів на цей конкурс, то ми завжди хочемо зайняти якісь перші позиції, тому що Україна – це єдина країна, яка за час своєї участі на Євробаченні завжди проходить до фіналу. Тому для нас воно дійсно дуже важливе. Так ми можемо показати свою культуру, свою пісню, свою мову, співати про те, що нам болить. Це дуже хороша функція цього конкурсу. І я думаю, таким чином ми більше доносимо до людей те, в якій ситуації ми зараз. Тому як культурне явище, як сам конкурс Євробачення дуже важливо, я думаю, не тільки для України та Великої Британії, а й для інших країн, тому що це платформа, де можна розвивати свою культуру, можна показати свою країну, можна показати обличчя своєї країни. Тому і варто пам'ятати про те, що воно було створено задля дотримання миру, коли після Другої світової війни Європа була просто розбита, моральний стан людей був зруйнований майже, то з'явилось Євробачення, і завдяки йому ми зараз можемо дійсно співати про те, що нам болить, розказувати свою історію, і тут це дійсно той конкурс, де розуміють кожного. Так як підготовка до Євробачення вже другий рік поспіль відбувається в умовах повномасштабної війни, то вона відбувається досить складно,
складно проводити якісь певні там репетиції. Той самий нацвідбір, який відбувався цього року на станції метро Майдан Незалежності, тому що задля безпеки ми всі розуміємо, чому він там відбувався. І досить складно було зробити таке шоу під землею. Це було вперше взагалі в історії Євробачення. І навіть самі експерти з Євробачення сказали, що Україна вивела сам конкурс на новий рівень, тому що ніхто такого не робив до нас. І я вважаю, що хоч як би нам складно не було, але в цьому наша сила, тому що ми при будь-яких умовах готуємось. Ми на тому ж самому рівні, що і інші артисти. Ми якомога краще показуємо наші номери, наші постановки, наші пісні. Тому я вважаю, що дійсно складно готуватись в таких умовах, але ми сильні, ми українці, тому ми можемо це зробити. Цього року Україна дійсно дуже часто буде згадуватись і вже згадується на Євробаченні 2023. Від України вперше в історії вирушає величезна делегація артистів, які будуть виступати в інтервал-актах у півфіналах та у фіналі Євробачення. І також буде цілий день на Євровілледж. Це спеціальна локація Євробачення, де будуть виступати лише українські артисти. Там буде спеціально виділений день. Купа створено різних заходів до Євробачення з підтримкою України, тому дійсно цього року це буде точно українсько-британське Євробачення, і BBC, і Велика Британія, вони вшанували нашу перемогу і всіляко нас підтримують, і це дуже круто, що отак от відбувається на даний час конкурс Євробачення. Ну, я думаю, що далі буде ще більше цікавинок, і ще більше ми побачимо, як Україна буде проявлятись на цьому конкурсі у Ліверпулі. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!